Одночасно ліки – профілактичний природний засіб. Про цілющі властивості закарпатських мінеральних вод відомо вже далеко за межами регіону та навіть України. Саме для того, щоб її попити, за 1000 кілометрів приїхала до оздоровниці квітка полонини пані Тетяна. Водичка корисна і смачна. Та. Приїжджаємо вже не перший рік сюди лікуватися, нам дуже подобається. Для лікування тут використовують три різновиди мінеральної води – Лужанська-4, Лужанська-7 та Поляна-Квасова. Ці води є основним лікувальним фактором оздоровниці. Прямо з родовища вода подається в бювет та інші процедурні кабінети, розповідає головний лікар. Наші мінеральні води – це лужні води, які позитивно дуже впливають на загальний обмін людини і плюс захворювання кишково-шлункового тракту, такі як хронічні гастрити, панкреатити, холецистити, виразкова хвороба дверно-стрічневої кишки, захворювання кишківника. Ці води приносять хороший результат, і результат тримається на протязі як мінімум півроку. Та можливість, яка є у нас на сьогоднішній день, комбінувати в залежності від захворювання людини, комбінувати йому прийом мінеральної води. Якої температури варто пити воду, кожному пацієнту призначають залежно від захворювання. Лужанська номер 7, яка в теплому виді при температурі 38-40 градусів, призначається при підвищенні кислотності шлунку і при виразкових хворобах дверно-стрічневої кишки. Вона приймається за 20-30 хвилин до їжі, певну кількість 150-200 мл, і через годину після їди. Також тепла Лужанська номер 7, 38-40 градусів. Та приваблює оздоровниця відпочивальників не лише своїми цілющими водами. Люди кажуть, тут можна пройти великий спектр різноманітних процедур, а ще приємно відпочити. Ми тут не перший раз, ми регулярно приїжджаємо останні 6 років і стараємося, щоб це було 2 рази в году, обов'язково зимою. Обязательно летом. Квалифицированный медицинский персонал подобран, потому что мы сами медики, вся семья у нас медики. Поэтому оценить можем и качество, и количество. Очень довольны. Очень довольны. Радует, что санаторий постоянно развивается, постоянно добавляет какие-то инновационные технологии, пытается как-то идти в ногу со временем. Мы всей семьей обязательно приезжаем, не просто там полечиться, просто оздоровиться и наполниться красотой. Тут все гармонично, природа красивая, вода шикарная, медицина профессиональная, что еще нужно для здоровья и для жизни. Ну, а чи підходить вам та чи інша процедура, визначає лікар. Провідна і основна спеціалізація оздоровниці – гастроентерологія, також ендокринологія, захворювання сечововідної системи, опорно-рухового апарату. Одна з найпопулярніших процедур серед тих, хто має проблеми з хребтом – підводне витягування. Корисна процедура для того, у кого є грижі, протрузії, остеохондроз, лордозський фос. У мене є протрузії у поясничному відділі, і це моя друга процедура, я дуже задоволена. Одразу відчула таке полегшення трошки, бо в мене ще двоє маленьких діток, вони завжди просяться на ручки, і відчуваю біль у поясниці. І це дуже приємна процедура, мені подобається. Також для лікування хвороб опорно-рухового апарату використовують новітній метод – ударну хвильову терапію. Ударна хвиля, яка проникає на глибину до 5 см, покращує в уражених місцях кровообіг, розбиває сольові відкладення, покращує мікроциркуляцію, обезболюючий ефект. Можемо проводити терапію, як тут показано, шийний відділ хребта, грудний, поперековий, коліно, п'яточні шпори, артрози, артрити першого пальця. Вистачає тут і оздоровчих процедур, які продовжують молодість та красу. Одна з найпопулярніших – фітобочка. Ця процедура допомагає очистити шкіру та навіть схуднути. Дуже гарний сеанс, всім рекомендую. Це називається фітобочка. Для всіх, хто бажає схуднути до літа, це прекрасна процедура. Я відчуваю, як будто я знаходжуся в дуже гарячому місці і вже п'ята точка починає кипіти. Тому це прекрасно для схуднення, рекомендую, це ефект сауни. І дуже гарно для шкіри, для очищення шкіри, та відкриває всі пори, так що допоможе нам залишатися красивими та здоровими. Серед популярних процедур – підводний масаж, сірководневі та мінеральні ванни, а також соляна кімната. Їжджу сюди вже 11 років, дуже любимо Закарпаття, квітку полонини. Це дуже красиве місце, ходимо постійно на солі, тут саме найкраща сіль. І все дуже подобається. Пропонують тут і широкий спектр косметологічних процедур, а також консультацію лікаря-дерматолога. В нашому кабінеті проводимо різні процедури.
починаючи омолоджуючі процедури, це ін'єкційні процедури, доглядові процедури за обличчям в нашому кабінеті проходять. Працюють в закладі клініко-діагностична та біохімічна лабораторії. Ну а розслабитись відвідувачі можуть у басейні, масажних кабінетах та на ігрових майданчиках, займатися спортом на тренажерах та просто відпочивати на відкритих терасах. Усі охочі можуть покататися і на конях гуцульської породи. До слова, іпотерапія використовується для реабілітації дітей, хворих на ДЦП. За рік оздоровниця приймає до 10 тисяч гостей. Можуть розраховувати клієнти і на знижки. Вони існують як для постійних клієнтів, так і сезонні. Ми можемо запропонувати нашим гостям індивідуальні знижки і проводяться відповідні акції. Скажімо, у нас є знижка постійного клієнта. Це якщо людина приїжджає вже декілька разів, то в неї накопичується відповідна система знижок. Можливо, забронювати путівочку заздалегідь. Ми можемо запропонувати людям на вибір. Ми можемо запропонувати як санаторно-курортну путівку, а це путівка включає в себе базове лікування, харчування та проживання. Так можемо запропонувати окремі процедури нашим гостям і можемо запропонувати проживання і харчування. Тобто людина, кожна має право вибору, що собі обрати в нашому санаторії. До послуг відпочивальників два об'єднані під одним дахом корпуси з номерами на всі смаки – від бюджетних до номерів люкс. Прикрашають територію більше сотні видів дерев-екзотів, клумби з квітами та штучні озера. А ще щороку тут з'являються нові оригінальні скульптури. Два роки тому красою оздоровниці стала скульптура «Фонтан» – водолій мінеральної води Полібачі. Облюбували санаторій відпочивальники з Угорщини, Словаччини та навіть Сполучених Штатів Америки та Ізраїлю. Однак зараз у зв'язку з карантинними обмеженнями основні відвідувачі з України, розповідає директорка закладу. Ми відкрили свої двері з 7 липня в режимі готельних послуг. Поступово почали відкривати лікувальну базу. Попит наших туристів з України є великий, але ми всі розуміємо, що насамперед це безпека і здоров'я, тому в нас дотримуються всі протиепідемічні заходи, у нас проводяться що 3 години вологе прибирання, персонал в масках, в рукавичках, дотримуються всі вимог постанови Міністерства охорони здоров'я. Зараз санаторій «Квітка полонини» вже відкрита для всіх відвідувачів, але ті, хто придбав путівку та у зв'язку з карантином нею не скористався, зробити це можуть протягом 3 років. Всі наші клієнти, всім нашим клієнтам запропоновано перенести і визначити інший бажаний ними період. На протязі 3 років ми будемо раді їх бачити. Навіть так, щоб ніхто не хвилювався, гроші не пропадають. Вони, санаторно-курортна путівочка, переноситься. Навіть якщо хтось в родині не зможе приїхати по тих чи інших питаннях, то ми можемо запропонувати, щоб скористалися там діти путівкою батьків або батьки путівкою дітей. Оздоровчий лікувальний заклад пишається своїми високими стандартами, а ще нагородами та відзнаками. Так, оздоровниця – неодноразовий лауреат рейтингу «Краще підприємство України». Зараз закладі вже розмірковують над тим, чим ще здивувати як своїх постійних клієнтів, так і нових відпочивальників. Наразі наш заклад співпрацює з туристичними фірмами, співпрацюємо з профспілковими організаціями великих підприємств. Ми будемо раді бачити на оздоровленні наших гостей в нашому закладі. Запрошуємо до співпраці керівників медичних закладів, керівників туристичних підприємств, керівників профспілкових організацій санаторію. Приїжджайте в наш край, Закарпаття має що запропонувати, «Квітка полонини» радо вас чекає.